Хмельничанин Сергій займається фотографією 8 років. За цей час відзняв тисячі світлин на різну тематику. Про конкурс від Вікіпедії дізнався на одному із сайтів, тож і вирішив надіслати свої фотографії на творче змагання. Завантажив близько 500 фотографій. Мої дві фотографії стали кращими в областях. Одна з фотографій – це краща фотографія Тернопільської області. І тут, на жаль, немає. Я в своїй же області, в Хмельницькій, теж моя фотографія стала кращою. Фотографія парку імені Чекмана. Організатор фотоконкурсу – громадська організація «Вікімедія Україна». Світлини представлені у двох номінаціях – «Вікі любить землю» та «Вікі любить пам'ятки». У 2016 році на фотоконкурс «Вікі любить землю» було подано 11,5 тисяч зображень, а на фотоконкурс «Вікі любить пам'ятки» – близько 36 тисяч зображень. Це дуже велика кількість фотографій, і їх всіх треба було переглянути, оцінити, журі їх розглядало. Ну і ті фотографії, які стали найкращими, ви бачите тут на виставці. Та окрім загальної десятки найкращих фото, обрали переможців по кожній області. Це 10 авторів, які завантажили найбільше фотографій різних об'єктів, тобто не найбільше фотографій, а сфотографували найбільше пам'яток. І фотограф, який сфотографував найбільше пам'яток по кожній окремій області. Це велика кількість нагороджених людей. От ми так робимо для того, щоб якомога більше людей відчули, що вони роблять справді важливу справу. Усі фотографії є у вільному доступі, адже цими світлинами ілюструватимуть статті Вікіпедії. В обласному центрі їх представлено 34. Це роботи як професіоналів, так і аматорів. Експонуються вони в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Триватиме виставка до 14 лютого. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.